вітаю. З вами Тетяна Федоркова. Час теми дня. Судді апеляційного суду Харківської області Володимиру Плетньову його колегам погрожують невідомі. Спочатку погрози надходили телефоном, а от за кілька днів люди в балаклавах прийшли до будинку судді Володимира Плетньова. Про обставини цього інциденту, а також про взагалі ситуацію з безпекою суддів в Україні говоримо сьогодні з самим Володимиром Плетньовим, суддею і президентом громадської організації Асоціація суддів Харківської області. Вітаю вас. Вітаю, доброго. Пане Володимире, які погрози ви отримали і як розцінюєте цю ситуацію? Ну, спочатку на телефон до мене під ніком Тризуб в месенджері надійшло повідомлення погрозливого змісту і пов'язане з якоюсь справою відносно одного з народних депутатів. Я не знаю, можна чи ні озвучувати його прізвище, воно вже озвучено. Було, якого я взагалі не знаю. Я його бачив по телевізору, я знаю, що є такий народний депутат, але особисто з ним ніколи не спілкувався і взагалі поруч не знаходився. І справи не ведете щодо нього? І ніколи справ не було. А потім я узнав, що такі ж самі повідомлення надійшли майже всім суддям апеляційного суду Харківської області. Потім я звернувся з цього приводу До Вищої ради правосуддя, як того вимагає закон, оскільки якщо я не повідомлю, мене може бути притягнуто за неповідомлення до відповідальності. Навіть так? Так, я зобов'язаний це робити. І після цього я довідався, що і всім суддям Шевченківського районного суду міста Києва надійшли такі самі погрози, суддям Дзержинського районного суду міста Харкова комусь. Тобто багато таких погроз. А до вас ще й прийшли просто наживо додому, до вашої оселі? Так, потім ще я їм відповів. Шановний анонім, не треба мені погрожувати. Потім надійшло ще одна погроза. Я знову повідомив Вищу раду правосуддя, виконав свій обов'язок. І потім оце сталося минулого тижня. О 5:30 десь собаки забіспокоїлись. Я вийшов подивитись, що сталося. Ну, поки одягнувся, десь о 6:00 вийшов. Весь паркан був обклеєний листівками образливого змісту, де я, оцей народний депутат поруч, я в мантії суддівській, і поруч ще якийсь на ім'я Анатолій. І образливе висловлювання щодо мене і цих осіб. Ні цього Анатолія, ні Дмитра, народного депутата, я, повторюю, ніколи в житті не бачив, крім як депутата по телевізору. І от вранці ви побачили, що це оплеєно, далі що далі? Я викликав поліцію, приїхала поліція, зафіксувала, вилучила ці листівки, і після цього дружина з моєю середньою молодшою дочкою поїхала, повезла її до школи. У мене 4 дочки, тому я їх так розподіляю. А наймолодша з тих, що залишилася вдома. Я сам поїхав на роботу, і коли був вже на робочому місці, десь хвилин через 25 після від'їзду, тобто хтось спостерігав, хтось очікував, поки я подальше від'їду, подзвонила теща, сказала, що вчиняється напад на будинок, що робити. Я їй сказав, тисни тривожну кнопку, а сам зателефонував одразу в службу 102. Маємо відеокадри цього прибуття невідомих осіб. Вони всі були закритими обличчями, не представилися, я так розумію. Да, що вам відомо про цих людей? Я їх не бачив. Ні, у мене є фотографія, хтось сфотографував сусідів, мені скинув. Тут є їх обличчя, вони узнаваємі. Ви звернулися до поліції. Як вони зафіксували, кваліфікували це і взагалі чи йдеться якісь розслідування? У мене є витяг з ЄРДР. Вони це зафіксували, що о 8:40 невідома особа, одна, висловлювалася нецензурною лайкою.
Ну, нічого пошкоджено не було, так? Але було обклеєно тим самим. Да? І кваліфікували це як просте хуліганство за частину першої статті 296. Хоча є явні ознаки спеціальної норми статті 376-377 Кримінального кодексу України. Що це за норма? Поясніть. Це стосується... Саме щодо суддів, як 171 щодо журналістів, перешкоджання законній діяльності журналіста, так і щодо суддів, втручання в правосуддя в той чи іншій формі. Оскільки це явно якийсь тиск, незрозуміло з приводу якої справи. Як голова асоціації профільної, так, ви можете згадати такі випадки за останні роки щодо суддів Харківської області, чи їх більше, чи навпаки, це одиничні випадки, і як вони розслідуються? Ну, завжди хтось незадоволений суддею. У справі дві сторони, і, як правило, одна залишається незадоволеною. І тому такі ситуації виникають інколи. Я б не сказав, що не почастішали. Останнім часом просто вже перестали ми звертати увагу на прості образи. Раніше, якщо б хтось викрикнув те, що у нас буває зараз, в залах викрикують на адресу суду, на адресу сторін, одразу б людина на 15 діб поїхала б відпочивати. Ну, зараз цього немає, більш лояльне законодавство, і тому на це просто не звертається увага. А як це фіксується і розслідується, на вашу думку, чи з боку правоохоронних органів? Ну, ви ж бачите, в цій ситуації вже обурені сусіди зібралися, потім під'їхав ще адвокат моєї дружини, ще хтось там під'їхав. Справа... І вони буквально примусили працівників поліції затримати хоч когось. Ті затримали 6 осіб. І десь за рух вивезли і відпустили. І майже ні прізвище не спитали ні у кого, ні ім'я. Там ситуація, чому були обурені сусіди, мабуть, через те, що гучно музику вони включили, да, ці так, люди. А, взагалі, ви як давно працюєте суддею? Скільки стаж у вас роботи? 13 вересня 1991 року я був обраний народним суддею тоді Київського районного суду. Народного суду міста Харкова, а в 10-му році, 31 березня, суддею апеляційного суду Харківської області. 27 років. Опираючись взагалі на свій досвід судді, чи більше стало загроз взагалі для роботи суддею от зараз? Ну, зараз більше загроз для всіх нас стало. Ви ж бачите, на журналістів нападають, і просто на людей, і... Якісь збочинці, яких люди вже затримують, вже всім набридло цей розум злочинності. І судді також. А причина цьому, як ви бачите? От? Економічний стан, перш за все. Військові дії, багато зброї на руках у людей. Наскільки у мене ще Бог милував, а воно людей, і гранати кидають. До речі, про гранати. Наскільки захищена сама установа суду? Бо у Дніпропетровському суді у 2017 році був такий випадок, що граната розірвалася, загибли люди. Наскільки у нас обезпечені взагалі суди? Навіть от коли журналісти, просто відвідувачі ходять на засідання, чи можуть вони себе захищеними відчувати? Не можна. Убезпечитися від цього, ну як? Як говорять, якщо кілера хтось наняв, як від нього захиститись? Ніяк, його ж не бачиш. Ну, є якісь можливості, рамки, металошукачі? Рамки є, у нас якась охорона судова є, хлопці такі добросовісні, але ж вони неосяжно ж не можна охопити. Якщо толпа заходить, вона зносить всіх, і рамки, і правоохоронців, і всіх. І що у кого там за пазухою або в кишені, ніхто ж цього не знає. Можливо, потрібна якась системна робота в цьому плані, охорони суддів, забезпечення, те, що ви кажете, да, що заходять і щось вигукують, ніхто не реагує. От що потрібно зробити, аби цього не ставалося? Заборонити вхід людям не можна, але убезпечити якось? Ну, основна проблема – це не відсутність законів,
У нас достатньо нормальне законодавство, і в тому числі і те, яке забезпечує гарантії незалежності суду. Проблема в правозастосуванні. Якщо так от будуть кваліфікувати, коли напад на суддю – це частина перша 296-ї, а напад на журналіста і пошкодження її одягу – це взагалі дрібне хуліганство, нічого хорошого з цього не вийде. Ще згадаю випадок щодо вбивства судді Трофімова. Резонансна справа. Досі не знаємо, хто це зробив. Чи зі свого боку, як голова асоціації, як колеги ваші, чи зверталися до якихось інстанцій, щоб пришвидшити роботу слідства, або щось знайти винних, якось ви можете вплинути, чи не знаю? Ну, ви ж бачите, вже кілька років пройшло. Тоді по-гарячому дуже часто зверталися. Ну, а зараз, скільки вже, шість, мабуть, років минуло, або сім. В цій ситуації ви себе у безпеці відчуваєте і інші судді? Коли не доведена справа, не розкрита, це може статися з... Ну, ви знаєте, там взагалі сложна ситуація. Я особисто знав Володимира Сергійовича, царство йому небесне. Він настільки спокійна людина була, настільки неконфліктна. Я не знаю, у кого взагалі могла піднятися рука, щоб таке звірство зробити з ним. Зі свого боку, звертатися до якихось інстанцій ви не можете, так? Щоб якось пришвидшити слідство або... Ні, ми можемо, ну, звертатися. Ну, а що це дає? Немає ніякого результату. Можливо, щось відомо про хід слідства? Чи ви стежите зі свого боку якось? Ну, стежимо, була інформація, що вроді вийшли на когось, є підозра, але розголошувати слідство ж не може цього, щоб не спугнути. З випадком щодо прибуття невідомих осіб до вашої оселі, ви звернулися до Вищої ради правосуддя. Якої реакції ви чекаєте? Чи може якось цей орган допомогти? Я думаю, звернеться Вища рада правосуддя до Генеральної прокуратури або до МВС, щоб розслідували належним чином. Вища рада правосуддя, ну, реакція нормальна з боку цього органу в таких випадках. Крім того, у мене позавчора була представник моніторингової місії ОБСЄ. Я їй передав документи, все, що маю, інтерв'ю, десь більше 2 годин дав. І вона сказала, що сьогодні, у четвер, її доповідь буде розглядатися в Парижі на засіданні ОБСЄ. І в тому числі випадок зі мною буде також там висвітлений. Ну, таким чином. Якщо погрози от в цьому випадку не стосуються справи, яку ви вели, да, от коли прийшли до вас, але якщо це стосується якісь погрози щодо справ, які ви саме ведете, чи ви можете якось взяти самовідвід, щоб точно забезпечити неупередженість? Як в таких випадках? Ні, просто щодо самих погроз, вірніше, внаслідок погроз, я не можу самовідвід взяти. Якщо я візьму самовідвід і хтось напише доповідну в ту ж саму Вищу раду правосуддя, мене можуть звинуватити за відмову здійснювати правосуддя, тобто порушення присяги судді. Я не можу це зробити. Інколи хочеться вийти зі справи. Такі справи бувають, що краще б я 20 розглянув інших, чим одну цю. Які справи це? Щодо якихось... Ну ось, ви розумієте, інколи буває зворотній ефект. От я згадував, справа була відносно такого собі Панкевича з Рівненської області. У нього в автомобілі схованку знайшли зі зброєю. З зони АТО виїжджав. Потім було у справі встановлено, що цим мікроавтобусом користувалося кілька осіб. Погано зафіксували цей злочин, ну і таке інше. І коли ми розглядали справу, група десь людей, ну, десь 20 осіб заходили, починали співати, потім починали кричати, потім до залу судового засідання, потім щось починали, зривали засідання.
І я вже бачив, що вина особи цієї не доведена, що, мабуть, я не знаю, яке рішення ми приймемо, ну вже так вбачалося, що, скоріш за все, ми скасуємо цей вирок і закриємо провадження за відсутністю доказів. Недоведена вина. А вони зривали. І особа ця, в інтересах якої вони буцімто діяли, десь 2 місяці зайві просиділи під вартою. Потім, вже коли ми до кінця доходили, коли і колеги побачили, що тут нічого немає, не буде доведена вина, ми його звільнили з-під варти спочатку, а потім через тиждень або через 2 він приїхав вже сам і тобто гірше скасували зробили, да, своїм таким... Вони, так, зробили гірше. Ми все бачили. Ну, інколи люди приходять до суду і от хочуть відразу почути відповідь. І таку, як вони хочуть. Ну, я ж не можу свою позицію висловлювати. Я її тільки можу висловити, коли піду до нарадчої кімнати, коли підпишу рішення, вийду, проголошу, тоді я можу це зробити. А до того ніяк. Також згадую засідання у справі, резонансної справі про вбивство правоохоронця на Олексіївці. Засуджено було Артема Дереглазова, також за опір міліціонерів. Тоді також був пильний нагляд з боку громадськості до цієї справи. І тоді теж прийшли групи людей на захист Артема Дереглазова. І ви тоді навіть вирішили припинити розгляд засідання і закрити справу, бо були якісь дії, перешкоджали розгляду. Ну, не закрити справу, а закрити судове засідання. В закритому режимі проводити подальше, оскільки не давали можливості люди розглянути. Там десь 11 чи 12 засідань зірвала адвокат цього Дереглазова. А потім отакі люди заходили, кричали, кидали якісь речі і в суддів, і в сторін. Коли кричали, що Дереглазов – це патріот, а коли брат загиблого зробив зауваження, який же ж патріот це? Він вбивця, він міліціонера вбив. То хтось з них говорить, це патріотизм вбивати мінтів. Ну, такі от висловлювання. Ви не вважаєте, що це взагалі комплексна проблема, що немає довіри громадян до суду, і тоді от це таке відбувається? Що треба зробити, щоб до такого не доводити? Ну, яка? Ну, вже до нас приходять вже в апеляційному порядку вже рішення, які відбулися районних суддів. Ми з точки зору закону переглядаємо в апеляційному порядку. По Дереглазову по цьому вже був вирок, його вина встановлена. Вирішувалося питання, чи відповідає той строк 15 років позбавлення волі тому, що він зробив. Він же ж не тільки одного міліціонера вбив, він же ж двоїх ще каліками зробив, також стріляв. Тому ми врахували це, що його ставлення до життя таке зневажливе, до життя людини, і скасували вирок, і свій вирок ми ухвалили, визначили йому довічне позбавлення волі, і цей вирок пройшов всі інстанції, зараз в законній силі, відбуває він довічне позбавлення почали, волі. Почали коментувати рішення, ви багато брали участі у резонансних справах, і серед останніх таких справ – це справа про загибель пішохода на Салтівському шосе, тоді 18-річний водій на автомобілі Toyota Camry насмерть збив 17-річного юнака. Суд першої інстанції засудив його до 3 років позбавлення волі, але при розгляді апеляційної скарги апеляційний суд задовольнив клопотання, точніше скаргу, і відпустив засудженого під іспитовий термін в 3 роки. Чому було таке рішення? І ви бачили реакцію суспільства на це рішення? Чи ви очікували такий осуд з боку громадськості? І чи коли ви вирішували цей вирок, виносили, чи це впливало на вас при винесенні вироку? От це той випадок, коли громадськості треба ж було прийти в судове засідання і послухати. Коментувати рішення це, ну, я як? Я можу частково коментувати. Щоб його все прокоментувати, це потрібно там десь 15-17 сторінок печатного тексту його прочитати. Воно досить вмотивоване, і це ж не моя одноосібна, скажімо, творіння. Це колегіальна думка.
Ну, колегіальна там була ще особлива думка, да? Окрема думка була. Так. Суддя один відмовився. Так, ні, він ні від чого не відмовився. Він написав буквально два слова. Вважаю, що потрібно було без змін залишати вирок. Ваша думка інша? Наша думка інша. Якщо б у третього судді була б інша думка, я б написав окрему думку, оскільки, вибачте за тавтологію, думка, окрему думку, оскільки там іншого рішення не можна було приймати. Там зовсім законодавець же ж не дарма визначив саме таке покарання від 3 до 8 років позбавлення волі. Тобто є строки, які менші, ніж 5 років. У цьому випадку може бути застосована стаття 75 Кримінального кодексу України. І там всі підстави були для цього. Прокуратура, заперечуючи, послалася тільки на тяжкість наслідків. Але ці наслідки в самій нормі закладені. От в цій статті, в диспозиції, там порушення правил безпеки руху або експлуатації транспорту, які потягли смерть потерпілого. На вашу думку, якщо б прокуратура була більш активною в плані аргументації, чи міг би бути вирок іншим? Ні, ні, вирок, ми ж не вирок виносили. Розглядали скаргу, ухвалу постановлювали, розглядали скаргу. Скарги аргументовані були. Апеляційну скаргу ми маємо у всіх випадках. Ми маємо доводи або врахувати, або їх відкинути, апеляційні доводи. В даному випадку апеляційні скарги сторони захисту були досить аргументовані. Ну, як говориться, там нічим крити було. Абсолютно. Якби прокуратура знайшла б щось, може б якось це вплинуло на рішення. Там знайти навряд чи вони могли. Крім тяжкості наслідків, а тяжкість наслідків закладена в саму норму, а якщо можна призначити позбавлення волі менш ніж 5 років, то обговорювати необхідно. Оце клопотання було про застосування статті 75, а захист таке клопотання заявляв і в суді першої інстанції, і в апеляційному суді. Тобто нам діватись ніколи було. Ще одна така резонансна справа, не ви її ведете, але я хочу спитати у вас. Це справа проти екс-мера Слов'янська Нелі Штепи. Судді один за одним відмовляються розглядати цю справу. І це такий вже замкнуте коло утворилося. Що зробити, щоб справа була до якоїсь кінцевої точки? Так? І чому ця ситуація відбувається? Чи відомо вам про це? Наскільки це, от, як голова асоціації, можливо, ви можете прокоментувати? Ну, я саму справу не знаю, ну, тільки з засобів масової інформації про неї. І не обговорювати, ну, у нас не прийнято, конкретні справи не прийнято обговорювати. А те, що але судді відмовляється. Але дивіться, така ситуація. Жінка, яка б вона не була, вона може дуже погана, а може дуже хороша. Вона відсиділа без вироку суду кілька років. Не було якоїсь потреби і далі її тримати без вироку, без рішення у справі. Вона і так всі терміни пересиділа. А те, що судді відмовляються? Суд зібрався, 3 судді, заявлено було клопотання, і вони також, як в тій ситуації, в якій ми, по справі, яку ми тільки що обговорювали, вони також не могли обійти це клопотання. Вони задовольнили, звільнили її з-під варти, чи під домашній арешт, чи там особисто зобов'язані, ну, звільнили. Що одразу ж прокуратура порушила, як відкрила кримінальне провадження щодо цих суддів за завідомо неправосудне рішення. Ну, хтось після цього захоче в цій справі участь приймати. Як з цього і на лікарняни уходять, ну, таке твориться. Як з цього вийти, з цього кола? Щоб розглянути справу, тепер ніхто не хоче за неї братися, це в іншу область передати чи що? Зрозуміти всім, що безправний суд ні до чого хорошого не призведе. І залякуючи суддю, ти перш за все залякуєш, ти шкоду робиш, кожен громадянин, собі самому. Бо завтра тебе нікому буде захистити.
Судова ланка, вона саме безправна в усіх странах, не тільки в нас. Але в странах розвинутої демократії законодавча і виконавча гілки роблять все, щоб забезпечити безпеку суддів, гарантувати недоторканність, гарантувати, ну, певні гарантії визначені. І вони на ділі є. Ми спілкуємося з суддями з інших держав. Там, щоб суддю образив хтось. Да, в моїй ситуації, що біля мого дому відбувалося, та приїхав би спецназ, поклав би їх носами в землю, і лежали б вони, а потім по етапу поїхали б надовго. Дякую вам дуже за участь у програмі, за відповіді змістовні. Дякую вам. Про погрози суддям, зокрема судді Володимиру Плетньову, говорили сьогодні з ним у прямому ефірі «Теми дня». На все добре.